Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. Спочатку коротко про головне. Представники комунальних служб звітували про усунення наслідків негоди. День толерантності та доброти відзначили у державній реабілітаційній установі Центр реабілітації дітей з інвалідністю «Мрія». Ну, а далі докладніше про ці та інші події. Перші зимові опади не спричинили збільшення кількості аварійних ситуацій на дорогах Миколаївщини. Техніка та співробітники працювали понаднормово. На всіх автошляхах області сніг прибрано, а наслідки ожеледиці усунуті. За необхідності водіям допомагали рятувальники. Таку інформацію під час брифінгу сьогодні у будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації повідомили представники комунальних служб та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Початок снігопаду 30-го числа о 8-й вечора була виведена техніка снігоприбиральна в кількості 72 одиниці. За цей час було використано 709 тонн піщано-соляної суміші, 474 тонни солі. Проїзд по дорогам державного значення був забезпечений в повному обсязі. Були невеликі затримки після прибирання снігу. Був розроблений накат, однак силами облавтодора цей накат та ожеледиця була ліквідована. Допомога надавалася водіям, які не змогли самостійно продовжити свій рух. Знаходились так називаємо відстої на період, поки працювала автодор, посипали, а потім вже на ранок не могли самостійно. В основному автомобілі великовантажні, з великим вантажем, перегрузом. Було на допомога водіям, 40 автомобілів, на допомога людям, 50 чоловік. Потерпілих не було. На Миколаївщині у зв'язку з воєнним станом 6 громадських організацій та формувань утворило об'єднання територіальної оборони «Скіфія». До складу увійшли громадські формування «Буський гард», «Національний резерв», «Миколаївська варта», об'єднання «Автоєвросила Миколаєва», «Національна варта» та «Правий сектор». Про мету створення та діяльність «Скіфії» розповів учасник об'єднання Ілля Зелінський. Ми, в принципі, зібрались і окреслили своєю метою, що ми, в принципі, можемо як і розрізнено працювати, але я гадаю, що зараз треба якось долучатись до більш чогось спільного, загального, тому що виклик у держави дійсно такий серйозний, воєнний стан, і в разі чого ми вже не будемо розрізненими групами. Ну і вирішили об'єднатись в таке окрему групу тактичну при територіальній обороні, назвали її «Скіфія» на честь наших пращурів. Тобто, і в принципі вирішили, що в даному контексті в силовому блоці ми рухаємось разом. По цьому питанню. Рухаємось не самостійно, ми, в принципі, ніякої самодіяльності не робимо. Ми співпрацюємо зі всіма правоохоронними структурами, силовими структурами, щоб там нікого не лякати, що це якась атаманщина почалась. Да? Ми працюємо легально, працюємо там згідно чітких повноважень, які ми маємо. «Скіфія» займатиметься охороною громадського порядку. Долучилися 100 учасників. Співпрацю обговорили під час засідання з головою обласної державної адміністрації Олексієм Савченком. Я прийняв рішення таке, щоб ви всі зібралися. От, і на цьому зібранні визначили такі реперні точки, по яких будете рухатися. 10 грудня ми скликаємо територіальну оборону і виходимо на вишкіл з 10 по 17 грудня. Тобто 7 днів ми будемо знаходитись на зборах. Я думаю, що ми по цих зборах повинні вже потім більш детальніше визначитися і по ротам, і по керівникам. І тим більше, що по навчанню, по настановам, по всьому. Всі повноваження, на яких і підстави, на яких буде діяти «Скіфія», це підстави по територіальній обороні. Окремо, те, що я казав, що так як ми являємось формуваннями, ми під загальною назвою будемо робити свої статутні зобов'язання. Те, що там законом ми можемо робити. Можемо допомагати при затриманнях, можемо затримувати, викликати поліцію, тобто можемо реагувати на будь-які там протиправні дії, як громадські формування.
Голова громадської організації «Національні дружини Миколаєва» Олександр Глущенко розповів, їхня організація також долучиться до територіальної оборони, але не у складі Скіфії. Ми до цього, коли його ввели воєнний стан, ми проводили вишкіли з медицини, вишкіли з тактичні вишкіли, поводження зі зброєю, стрільби були, на полігони їздили. Просто у нас буде більше акцент зараз ставитися не на соціальну там діяльність якусь в місті, да, там, а більше акцент буде ставити на підготовку людей, в разі чого бути готовими. Ну там медично готовими, морально готовими і тактично готовими. Мета цих заходів, щоб люди, от коли вже дійсно почнеться війна, ну от іменно повномасштабна, бути готовими. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. День толерантності і доброти відзначили сьогодні у державній реабілітаційній установі Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Мрія». Майстер-клас та концерт для вихованців дітей з інвалідністю організували у закладі. Микиті Красовському 14. 8 років він проходить реабілітацію та соціалізацію в центрі «Мрія». Його діагноз – аутизм. Сьогодні разом з іншими вихованцями бере участь у майстер-класі. Вирізає з паперу новорічні прикраси. Мені подобається, мені подобається 8 група, цікава, бо взрослі – це для трьох цих дітей, це, щоб я вчусь щось хороше, вот, щоб все знати і зробити тільки по професіоналу. Я вмію робити якісь вот замки, робити сніжки, вот, вирізати ангели, вот, грати доміно, вот, і бути відповідальним, робити якісь правила. Вот. Ірина Величко, мати Микити Красовського, розповідає, діагноз дитині встановили у 5,5 років. Коли вперше прийшов до закладу, не розмовляв взагалі. За 8 років досягнув значних успіхів, каже мати. У порівнянні з тим, якими ми прийшли, і тим, якими ми є зараз, то, звісно, ми зробили величезний крок уперед. Ми на даний момент співаємо, танцюємо, малюємо картину. Ну, тобто розвиваємо дитину. Ми ходимо до школи і ходимо сюди. Для того, щоб у нас був баланс. Там ми отримуємо знання, тут творчий розвиток. Хист до малювання у Микити з'явився вже у центрі реабілітації. Одна з його робіт висить у кабінеті керівниці служби соціальної реабілітації, абілітації Оксани Рибенчук. Жінка розповідає, в центрі реабілітується близько 300 дітей від 0 до 18 років з різними нозологіями. Це і дітки з руховими порушеннями, і з психічними порушеннями. Вони отримують комплекс реабілітаційних послуг, отримують педагогічну, психолого-логопедичну корекцію, а також медичний супровід і фізично, і заходи з фізичної реабілітації. Від самого маленького, тобто дітки раннього віку, від 0 до 3 років, вони знаходяться в групах матері дитини. В цих групах мама проходить реабілітацію і отримує ті послуги, які дитині за індивідуальним планом реабілітації і навчається тим способом, щоб з дитиною продовжити реабілітацію в домашніх умовах. І також дітки аж до 18 років можуть отримувати послуги, комплексні послуги з соціальної реабілітації. Завдання центру реабілітації – підготувати дитину до соціуму, говорить Оксана Рибенчук. Без команди не буде тих результатів, які ми ставимо перед собою. Тільки комплексний підхід і взаємодія з батьками, які теж є учасниками реабілітаційного процесу, тим буде наш результат більш ефективний. Тим більше результатів ми досягнемо, і дитина в плані соціалізації, і в плані подолання тих порушень, які є у дитини. Одна з форм соціалізації – заходи, подібні сьогоднішньому, коли до дітей з інвалідністю приходять гості. Цього разу це вихованці та викладачі дитячої музичної школи номер 8. Олена Володницька та Аліна Ткаленко виступали на сцені. Я хотіла розвеселити дітей, у яких не все гаразд зі здоров'ям, щоб їм було весело. Мене сьогодні привело те, щоб теж розвеселити дітей, щоб вони теж одужали і їм було легше. Це важливо і для дітей, які слухають, тому що музика, вона впливає на підсвідомість, впливає на людину, її розвиток не так, як будь-який інший вид мистецтва, скажімо так. Для вихованців школи це можливість реалізувати себе. Вони вже чомусь навчилися, і вони можуть показати, що вони навчилися. Вони розуміють, що це діти особливі, вони вчаться
не просто брати щось, коли їм хтось дає цукерку або ще щось, а вони вчаться віддавати. Вони розуміють, що вони приходять і вони щось мають подарувати гарний настрій, гарне враження, гарне відчуття. Концерт для вихованців реабілітаційного центру тривав 30 хвилин, 12 номерів. Більше вони не витримують. Для них ми маємо визначити певну дозу, яку вони зможуть гарно і приємно сприйняти. А номери були різні: і вокальні, і інструментальні, фортепіано, і гітара, скрипка була. Але певний, на що ми хотіли зробити акцент, це ритмічна музика. Ритмічна, тому що ми зрозуміли, що от вже другий концерт, і ми розуміємо, що діти відчувають ритм, вони одразу реагують. Наступна зустріч в рамках тижня толерантності і доброти відбудеться в цьому закладі 6 грудня. До вихованців з програмою «Ми разом з вами» прийде колектив Миколаївського будинку творчості. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Докладніше про ці та інші події сьогодні о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Я з вами прощаюся. На все добре.